Спортсменка Вероніка Щербанюк репетирує танцювальну композицію у вишитому костюмі. Дівчина розповідає, орнамент взяла з вишиванок рідних. Це мій костюм для виступів. Я в ньому виступаю на змаганнях. Ми придумали його разом з моєю командою. В нас в команді мій тренер, наш художник, дизайнер і кравчиня. І також моя сім'я. Я впевнена, що цей костюм мені принесе ще багато перемог, тому що цей образ є моїм образом. Мені він дуже подобається. І ця композиція складена дуже гармонійно. І я вважаю, що цей образ мені принесе мою мрію. Вероніка каже, танцювати вирішила під українську народну пісню. Поставила композицію хореографиня Марія Халупа. На змаганнях вона каже, все, я буду танцювати Марічку Чичері. У нас професійна музика, ми мусимо домовлятися з професіоналами, які музику роблять. В моменті її зробили і ми зразу взялися. Взагалі Вероніка в нас вона така дуже весела. І якраз ця музика вона така була запальна і вона більш передає Вероніку. Вероніка Щербанюк розповідає, спортивною аеробікою займається з 5 років. Нині тренується 3 рази на тиждень. Тренування я зазвичай починаю з розминки. Ми бігаємо, потім розминаємось у колі, проводимо розминку, щоб в нас не було травм. Тренуюся 13 років. Зараз я тренуюся 3 рази на тиждень, по 2 години. Але плюс у мене додаткові тренування, індивідуальні заняття з моїм тренером для того, щоб удосконалювати композицію. Мій шлях був нелегким, тому що з моєю групою я була, як кажуть, гидким каченням, але велика праця дала свої плоди. І мені здається, зараз я достойна виступати на таких змаганнях такого рівня. Наталія Олексюк тренує Вероніку 13 років. Каже, дівчина готується скласти норматив майстра спорту. Вероніку тренує вже багато років. Розпочала свою спортивну кар'єру Вероніка в 1 класі. На той час я ще була її вчителем фізичної культури. І на протязі цих років вона проявлялася дуже з різних сторін і проявляла себе як досить креативна, така і чуйна, і можна так сказати, дуже радісна дитина. Ми з нею пропрацювали стільки років і досягли вже кандидата в майстри спорту. Потрібно розвивати координацію, розвивати силу, гнучкість і розвивати свою харизму подачі. Вероніка увійшла до збірної України зі спортивної аеробіки. Каже, брала участь у змаганнях в Болгарії і Чехії. Наразі готується до чемпіонату України у Києві. Зараз головне – боронити нашу Україну на нашому спортивному фронті, щоб, я думаю, такими виступами, такими колоритними нашими виступами показати, що ми можемо, ми сильні, що ми переможемо не тільки на фронті нашому головному, а ще й на спортивному, на мистецькому і на всіх інших фронтах. Людмила Путькалець, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.